завершився перший тур виборів, і я думаю, що ми показали на весь світ, а саме головне самі собі, що Україна є демократичною державою, тому що всі мали можливість спокійно прийти, демократично проголосувати і віддати свій голос за покликом свого серця і розуму. А друга позиція, яка є надзвичайно важливою, те, що ми мали високу явку, і це не просто цифри. Мова йде про те, що українці мали бажання прийти на вибори, віддати свій голос, і в розумінні того, що побудувати своє майбутнє ми можемо тільки разом. І тому дуже важливо, щоб кожен зробив те, що від нього, як від громадянина, залежить. Це прийняти рішення про своє майбутнє. Зрозуміло, що буде відбуватись другий тур виборів, і кандидати будуть пропонувати своє бачення майбутнього. І дуже важливо, щоб наш вибір, який ми зробимо вже у другому турі, співпадав з нашими бажаннями, з нашими поглядами на майбутнє. І дуже важливо, щоб кандидати дуже чітко презентували, яким буде майбутнє України. І мені би дуже хотілося, щоб всі ті програми, всі ті плани, які будуть говорити, про які будуть говорити кандидати, щоб вони були реалістичними. Ми не один раз вже розчаровувались, і я вважаю, що цього неможливо сьогодні допустити. Ну і врешті, як прем'єр-міністр, я говорив це і перед першим туром, коли йшла трьохмісячна виборча кампанія, що саме головне завдання – забезпечити стабільність в країні. І те ж саме я можу сьогодні підкреслити, для мене є надзвичайно важливе завдання – забезпечити в країні стабільність під час виборчої кампанії і на майбутнє.